вечора усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь Вісті ТТБ. Спочатку коротко про головні події. У Бережанах асфальт на дорозі місцевого значення вклали у калюжі. 160 учасників із 3 районів області і представники військкоматів із 8 областей Західної України приїхали до Тернополя на навчання з територіальної оборони. Тернопільський міськрайонний РАЦ планують перенести в інше місце. За попереднє приміщення банк вимагає орендну плату 100 тисяч гривень в місяць. Більше тисячі писанок розмалювали учні місцевої школи у Вишнівці. Своїми виробами планують прикрасити школу. У Бережанах асфальт на дорозі місцевого значення вклали у калюжі. Директор Бережанського міського комунального підприємства «Господар» Михайло Хомецький повідомив журналістам, що це не ремонт, а ліквідація вибоїн. І її здійснювали за рахунок підприємства, а кошти бюджету не використовувалися. У ситуації розбиралася Богдана Сарабун. Це дорога місцевого значення, де нещодавно ліквідовували найглибші вибоїни. Проте люди кажуть, що прокладали асфальт після дощу і висипали його у ями з водою. Відео, яке поширили у соцмережі Facebook бережанські активісти, швидко набрало розголосу. На ньому видно, як дорожники засипають гарячий асфальт у калюжі, а воду з ям вимітають віниками. Мешканець Бережан Сергій розповідає, на дорозі по вулиці Шевченка через ями часто траплялися аварійні ситуації. Він каже, такий ремонт на власні очі бачить вперше. В той час, коли центральна дорога ніяка, сипати асфальт сюди, це, на мою думку, це не то, що нелогічно, це просто злочин. В болото кинути для чого? На що? Є для того літо. По всіх вулицях асфальт вже поплив, бачу, за ту зиму. Я просто в шоці, чому вони, чи вони не мали де гроші діти, чи що, я без поняття. Наскільки знаю, скільки така машина коштує асфальту, що у нас асфальту немає, асфальт з Козви привозять. Це треба машину гнати туди, треба, як кажуть, і там не кожен раз візьмеш, ну не знаю, ну це щось жахливе. Якщо в дощ ставлять асфальт, я рахую, що це воно не буде триматися. У службі, яка виконувала ремонтні роботи, розповідають, це не капітальний ремонт і навіть не ямковий, а ліквідація вибоїн. Директор Бережанського міського комунального підприємства Михайло Хомецький каже, сипали асфальт у болото, бо не було іншого виходу. І робили ремонт за свій кошт, а не за гроші з місцевого бюджету. Зі снігом багато зійшло покриття, повернулися вибоїни дуже великі. Великі, щоб машини не годні були проїжджати. Ми домовилися, закупили асфальт, бо щебенем воно нічого не дає засипати, асфальт. І вчора ми хотіли то усунути, робити. Поки машина приїхала, приступили до роботи, різко пішов дощ снігом. Ні припинити роботи, ні продовжувати далі. Хто знає, що таке гарячий асфальт, то мене зрозуміє. Перший заступник міського голови Бережан Петро Адамович розповідає, це лише початкові роботи. По вулиці Шевченка планують зробити капітальний ремонт і вже виділили на це кошти. По вулиці Шевченка запланований капітальний ремонт участку дороги від вулиці Руської до роздоріжжя до районної адміністрації. Вартість кошторис 1 400 000. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. У Збаражі в дитячому садочку спалах гострої кишкової інфекції. 29 березня медики зареєстрували 11 хворих, з яких 10 діти. Каже завідувач відділу епіднагляду та профілактики інфекційних захворювань Тернопільського обласного лабораторного центру Марія Павельєва. Наразі у дошкільному закладі організовано комплекс протиепідемічних заходів. Триває розслідування. Відповідно, діти, частина з них госпіталізована, частина знаходиться амбулаторно і вони отримують певне лікування. На сьогоднішній день проводиться епідеміологічне розслідування з метою встановлення факторів, які посприяли даній ситуації. Відповідно, ця ситуація кваліфікована як спалах гострої кишкової інфекції. У центрі Тернополя в одному із провулків підстрелили 17-річного тернополянина. Про це повідомив начальник відділу комунікації Головного управління Нацполіції в області Сергій Крета. За словами поліціянтів, хлопця перестрів невідомий чоловік і попросив у підлітка сигарету, на що той відказав, що не палить. Зі злості зловмисник вистрелив хлопцеві в руку. Металеву кулю із кисті руки виймали медики Тернопільської обласної дитячої лікарні. Вони повідомили про інцидент правоохоронцям. Після процедури із постраждалим спілкувалися поліцейські. Хлопець описав особу нападника. Триває слідство.
І продовжуємо наш випуск. 160 учасників із трьох районів області – Бережан, Козовий та Зборова, також представники військових комісаріатів із 8 областей Західної України приїхали до Тернополя на навчання з територіальної оборони. На полігоні вони удосконалювали навики стрільби зі штатної стрілецької зброї, вивчали тактичну, тактико-спеціальну та військово-медичну підготовку. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Студент Владислав Микуліч за легендою забезпечує охорону блокпоста та прикриття побратимів. Хлопець каже, такі навики для нього – новий досвід. Вдячний за знання, які здобув, адже коли стріляють на сході країни, важливо знати військову справу. Як для мене ці навчання дуже потрібні, навіть на мирних територіях. І вони дуже повчальні. Наприклад, я дуже багато для себе почерпнув інформації. Для себе ми навчилися поводитися на блокпості, перевіряти людей, які їдуть, рухаються в напрямку блокпосту. Інструктор з бойової підготовки Роман продемонстрував учасникам територіальної оборони, як правильно здійснювати перевірку на блокпості, коли водій не правопорушник і поводить себе мирно. Чи, наприклад, в іншій ситуації, якщо в автомобілі виявлено заборонені речі. Зазначає, що вся команда має діяти злагоджено, адже від однієї помилки в умовах бойових дій можуть загинути всі бійці. Сьогодні нас запросили в воєнкомати там західного оперативного командування для спільного проведення навчань по територіальній обороні, відповідно з бійцями, які служать в теробороні. Значить, що ми навчаємо? Конкретно наша навчальна точка навчає, як обладнати блокпост, як себе вести на блокпосту, як правильно проводити перевірку, як спілкуватися з людьми, як виявити порушника, зброю. Ми пропрацьовуємо різні операції, ми показуємо від самого простого. Наступним завданням був захист важливого об'єкта від групи людей, які його хочуть захопити без зброї. Але згодом цей напад переріс у збройний за рахунок провокаторів. Також бійці територіальної оборони виявили міновибухові пристрої в секторі обстрілу, захоплювали заручника і виводили його в умовах, наближених до бойових. Інструктор Юрій каже, що група діяла злагоджено. Він відзначив, що це резервісти. Проходимо тактично-стройове заняття, дії патруля, тактичний стріль патруля, яким чином він має знаходитися, куди він йде, яка його задача. Скажімо так, по п'ятибальній системі я би дав кому 3 з плюсом, кому 4 з плюсом. Заняття проходили на полігоні впродовж 3 днів. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ. 30 тернопільських поліцейських поїхали на схід, щоб замінити своїх колег на службі. Вони працюватимуть на блокпостах та забезпечуватимуть охорону громадського порядку. На щасливу дорогу і службу правоохоронців благословили священники, а співробітники територіального управління юстиції надали волонтерську допомогу. Хочу вам побажати хорошої служби, щоб ви всі живі, здорові повернулися до нас назад. Ще раз вказати на дотримання дисципліни і законності за місцем несення служби, щоб ви були взірцем як для місцевих правоохоронців, так і для місцевих жителів. У Тернополі розпочався шкільний чемпіонат з плавання у різних вікових групах в комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1. Більше ніж 150 учнів 2001-2008 років народження змагалися у дистанціях 50 і 200 метрів, а завтра – 100-метрівка. За результатами дводенних змагань сформують команду із 30 осіб, яка наприкінці квітня візьме участь у чемпіонаті, що пройде у Дніпрі. Моя мрія – це через 2 роки я їду в Америку, виконати в Україні майстра спорту і поїхати займатися плаванням в Америку. Найкращі мої змагання – це були в Дніпрі минулого року, змагання Метеро Опен. Там я зайняла 2 перші місця і 1 друге на 50-100-200 браз. Можемо приємно відмітити, що тут приймає сьогодні участь це мій основний конкурент Сергій Лісовей, який виконав кандидата майстри спорту, який є призером України. І він взагалі розглядається вже як перспективний такий хлопець, який готується в збірну команду України. Тернопільський міськрайонний РАЦ планують перенести в інше місце. Причиною такого рішення є підвищення орендної плати за приміщення. Будівля на Майдані Волі, 2, належить одному із державних банків. Раніше, за умовами договору, юстиція мала платити лише за комунальні послуги. А тепер орендодавець вимагає повну плату, а це майже 100 тисяч гривень в місяць. Подробиці у сюжеті Любові Гадомської.
Починаючи з 1965 року, міськрайонний відділ реєстрації актів цивільного стану знаходився в центрі Тернополя на Майдані Волі. Сьогодні установа постала перед проблемою вимушеної зміни прописки, оскільки банк переглянув умови оренди і з початку року збільшив розмір оплати за приміщення у 5 разів. Ми повністю оплачували всі комунальні послуги, всі експлуатаційні витрати за перший поверх зазначеного приміщення. Це виходило десь в районі до 20 тисяч гривень. На даний момент для того, щоб нормально функціонував наш заклад в центрі міста, нам необхідно в місяць платити 100 тисяч гривень. Як зазначив під час брифінгу Едуард Кольцов, такі кошти органи юстиції платити неспроможні. Тому звернулися до обласної ради з проханням посприяти у вирішенні проблеми. Наразі структурі поки що надали 2 кабінети у приміщенні на Грушевську, 8. Цього достатньо для ведення документообігу. Однак в юстиції досі шукають зал для проведення урочистих церемоній. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. У Тернополі ОСББ «Київська-7» встановило контейнери для сортування сміття. На прибудинковій території облаштували контейнери закритого типу. Як ставляться мешканці цього будинку до нововведення – про це у сюжеті Анжели Шове. Відтепер папір, скло, таро, пластик, батарейки співвласники будинку ОСББ «Київська-7» кидають у контейнери, пофарбовані у різні кольори – жовтий, зелений та червоний. Таку сортувальну практику, звичну для більшості європейських країн, розповів голова ОСББ «Київська-7» Володимир Виваль, люди сприйняли з розумінням. Він каже, згідно законом України, з 1 січня цього року усі українці зобов'язані сортувати сміття. Але наразі цей процес відбувається повільно, тому вони вирішили показати приклад. Підписали договір з приватним підприємцем, який скуповує дану сировину, і поставили контейнери за його кошти. Всю сировину, яку ми тут назбираємо, наші співвласники, і не тільки наші співвласники, кидають в ці контейнери, приїжджає підприємець, ми зважуємо, всі кошти, отримані від здачі сировини, йдуть на рахунок ОСББ, відповідно, потім в подальшому на утримання будинку та прибудинкової території. В нас виникла така ідея, окремо ми будемо, от, наприклад, за ті кошти, що ми здали, на даному контейнері ми будемо робити фотографії, і будемо вішати, що, наприклад, від здачі сировини ми в нашому будинку зробили оце. Тобто це буде стимулювати самих співвласників, щоб самим приносити сюди і здавати. За спостереженнями Володимира Виваля, люди поволі звикають сортувати сміття. І це згодом стане для них звичною справою, бо зрештою усе робиться для їхнього комфорту та екології. Пан Василь – пенсіонер. Раніше сміття не сортував. Але, каже, це зовсім не складно. Такої ж думки інші мешканці будинку на Київській 7. Пластмасові пляшки я окремо відложую, склотару окремо, кардон окремо. Та не збираєш гори, назбиралось там, пакет кинув, йдеш в магазин, по дорозі викинути все. Хто захоче, то зробиться, знаєте, а хто не захоче, то... Я, наприклад, задоволена тим, що то бутилку відокремити, одну бутилку від чи там скло, чи там... Немає нічого важкого, маленькі кульочки пофасував, викинув і все. Люди повинні самі це зрозуміти, що так краще буде. Контейнери для сортування сміття на Київській 7 встановили лише декілька днів тому. Але голова ОСББ сподівається, така практика буде успішною, а їх досвід переймуть інші тернополяни. Анжела Шова, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. І вже завтра у Тернополі відбудеться передвеликодній ярмарок, на якому усі охочі зможуть придбати сільськогосподарську продукцію, а також продукти харчової і переробної промисловості за зниженими цінами. Про це повідомила виконувач обов'язків начальника відділу взаємодії зі ЗМІ Тернопільської облдержадміністрації Ірина Кошіль. Майданчики з продукцією від товаровиробників з різних районів області розмістять у 3 масивах міста – на Східному, Дружбі і Сонячному. Під час ярмарку продаватимуть крупи, макарони, борошно, цукор, м'ясо і м'ясні вироби, яйця, рибу, овочі та фрукти. Картини
великодньої тематики на уламках старих меблів та авторську писанку на страусиних яйцях можна побачити у Тернопільському художньому музеї. Виставка уродженця Бучача Михайла Голютяка. Живопис, авторська писанка триватиме 3 тижні. Тут представлено 37 живописних робіт української етнографії та 6 писанкових композицій. В роботах багато християнської символіки – риби, хрести, янголи, виноградна лоза. Сплетінням матеріалу майстер закомпоновує філософську думку, християнську легенду і народну пісню. Поєднання мистецьких стилів і авторської техніки справляє на глядача дивовижне враження, каже Михайло Голютяк. Що сказати, запитатися, чи в моєму розумінні, що таке мистецтво, я вважаю це взагалі посил наступним поколінням. І можна сказати, ще додати до цього, а ви так можете. І більше 1000 писанок розмалювали учні місцевої школи у Вишнівці. Напередодні Великодня розфарбованими яйцями прикрасять територію школи і виставлять на огляд громади. Протягом місяця школярі відвідували майстер-класи із писанкарства. Загалом участь у них взяли 370 дітей і розфарбували 1100 яєць. У нас вже є така традиція в школі, що ми прибираємо на дворі великодне дерево писанками, а також цього року з кожного класу буде деревце у вестибюлі школи і будуть ці писанки виставлені на огляд всього селища, а також батьків та вчителів. Старші учні малювали такі писанки писачками ліячними, а початкова школа крапанки робили. Легші орнаменти так, за вибором. І маємо втішну новину від наших спортсменів. Напередодні, двічі обігравши київський фаворит з рахунком 0-3 та 1-3 в Ірпені, тернопільська галичанка пробилася до заключного етапу змагань, який відбувається у Луцьку. Сьогодні наші спортсменки у так званому фіналі 4, в яких також увійшли Запорізька Орбіта, Южневський Хімік та Волинь із Луцька, протистояли господарям майданчика і здобули впевнену перемогу 0-3. І на цьому у мене все. Я бажаю вам гарного вечора, головне, мирного і сонячного неба. Побачимось!